живемо в 21-му сторіччі, а потенціал нових технологій, високих технологій в усіх сферах нашого життя, на жаль, використовуємо не на повну потужність, не так, як би це хотілося, а від цього буде дуже велика користь. На жаль, є міста в Україні, може, на щастя, що є міста в Україні, які нас випереджають в цьому напрямку, але я переконаний, що спільними зусиллями представників медичної галузі, громадських організацій, професіоналів в сфері IT ми наженемо, наздоженемо і переженемо. Багато у нас виникало навіть питань, які можна вирішити за допомогою сучасних IT-технологій, за допомогою баз даних захищених, до яких доступ мають лікарі. Ми сьогодні вже прийняли рішення про те, що, наприклад, медикаменти, які закуповуються за рахунок міського бюджету, їхня наявність буде доступна для мешканців, але переконаний, що це має бути також і в електронному вигляді. Медицина в Чернівцях має стати сучасною, технологічною, інформаційно забезпеченою і захищеною для чернівчан. Це підвищує рівень комфорту. Розуміючи ті тенденції і ті можливості, які має ця сфера для подальшого розвитку нашого міста, ми залучаємо до такого діалогу туризм, сферу послуг, медицину. Тому що справді міста є в Україні, які вже набагато попереду чернівців, і нам потрібно їхній досвід впроваджувати тут для того, щоб життя чернівчан справді було комфортним, зручним і класним, щоб ми могли гордитися тим, що ми живемо в Чернівцях і бути, поширювати цей досвід, можливо, в інші міста. Ми з задоволенням включаємося в цю роботу, тому що у нас є бажання працювати і є певні напрацювання. Я думаю, в кожному лікувальному закладі є певні напрацювання. Але ми відокремлені, ми є такі окремі кластери, які повинні бути об'єднані в єдину систему, в єдине розуміння, в єдину мотивацію і в єдине методологічне супроводження. Які перед нами стоять завдання з точки зору медиків, охорони здоров'я? Це вичленити головні такі речі проблемні. Якщо система побудована буде приблизно так, як напрацьована в інших містах, можливо, буде мати свої певні особливості, то, на жаль, ні в доступній літературі, ні в медійному просторі в інтернеті ми не знаходимо однозначних таких питань, як взаємостосунок, скажімо, консультанта і лікуючого лікаря під час лікування. Так, це стосовно телемедицини і дистанційної діагностики, консультування. Юридично це ніде не закріплено. Тобто нам треба буде попрацювати і над цим. Нам треба залучати і юристів, треба залучати медиків, треба залучати науковців для того, щоб відпрацювати саме взаємостосунки в кожному напрямку цих розділів комп'ютеризації системи охорони здоров'я.